«Північний потік-2» – чи справді це виключно геополітичний проєкт без економічного підґрунтя? Між військовими та цивільними – чим особлива робота сіміків на Донеччині? Хто відповідає за протипожежну безпеку в Німеччині і як це регулюється? Прокладання газопроводу «Північний потік-2», який має напряму постачати газ з Росії у Німеччину через Балтійське море, не має економічно виправданого підґрунтя. Про це Петро Порошенко заявив напередодні свого візиту до Берліна. Кращою альтернативою президент України вважає модернізацію української газотранспортної системи, що, на його думку, значно дешевше. ДВ перевірила, чи справді будівництво «Північного потоку-2» економічно не обґрунтоване. Будівництво «Північного потоку-2» коштуватиме європейським компаніям близько 9 мільярдів євро за газопровід протяжністю 1200 кілометрів дном Балтійського моря та потужністю 55 мільярдів кубометрів газу на рік. Транзит через українську ГТС, за даними «Укртрансгазу», в минулому році становив понад 80 мільярдів кубометрів, тобто більше, ніж потенційна потужність нової російської труби. Утім, українська ГТС потребує термінової модернізації. За умов збереження транзиту на теперішньому рівні, Україна могла б модернізувати ГТС за рахунок інвестиційної складової тарифу. Це коштувало би, за оцінками експертів з енергетики, близько 6 мільярдів євро. Оскільки «Газпром» неодноразово заявляв, що або мінімізує, або й узагалі припинить газопостачання через Україну завдяки «Північному потоку-2», з точки зору Німеччини вона просто замінить одну трубу, українську, на іншу – дном Балтійського моря. До того ж, газопровід будують приватні компанії, тож сама Німеччина з економічної точки зору нічого не втрачає. Радше навпаки, отримає газ напряму з Росії і за нижчими тарифами. Водночас для Росії, з економічної точки зору, «Північний потік» – дорога інвестиція. Адже «Газпром» має вкласти в нього, за оцінками російських експертів, загалом близько 31 мільярда євро, тоді як вже існує більш потужна українська ГТС. З іншого боку, нова труба повністю належатиме «Газпрому», маршрут транзиту по Росії суттєво скорочується і не потрібно платити за транзит територію України, Польщі, Білорусі. Висновок. Чисто математично модернізувати українську ГТС за 6 мільярдів євро за рахунок інвестиційної складової тарифу на транзит дешевше, ніж прокладати нову трубу вартістю 9 мільярдів євро для європейських компаній і понад 30 мільярдів для «Газпрома». Але є ще багато інших факторів. А саме, завдяки «Північному потоку-2» Росія отримує власну нову трубу. Стає незалежною від української ГТС, скорочує маршрут та заощаджує кошти на транзит. Німеччина отримує газ прямо з Росії і за нижчими тарифами, по суті, нічого не вкладаючи, адже будують трубу приватні компанії. Найбільших втрат зазнає Україна – понад 2 мільярди євро збитків і поступова втрата ГТС через скорочення транзиту та брак грошей на модернізацію. За півтора кілометри від селища Луганське вже окопи. Через постійні обстріли вулицями тут майже ніхто не ходить. Якби не ці чоловіки, допомогти бабусі, яка втратила свідомість просто посеред дороги, було б нікому. Навіть у амбулаторії, що навпроти, порожньо. Додому вас чи, може, почекаємо лікаря? Ні, давайте додому. Бабусі викликають лікаря, наполягають, щоб вона записала номери телефонів та беруть з неї обіцянку завжди носити пігулки з собою. Це офіцери цивільно-військового співробітництва спеціального підрозділу Збройних сил України, створеного за стандартами НАТО. На Донбасі їх називають «сіміками», відповідно до англійської абревіатури. Вони – посередники між армією та населенням. Офіцери не виконують бойових операцій, а допомагають населенню долати наслідки російської агресії. Приміром, відновлювати зруйноване градами, як на День Святого Миколая у Новолуганському. Ми коли приїхали, там, звісно, був філіал АДА на землі. Все горіло, були пробиті газогони, горіли будинки, ну, все було в диму, люди в істериці. Після цього, коли це все треба було відновлювати, повертати до нормального життя. Усі сіміки мають бойовий досвід та пройшли навчання, як поводитися з мирним населенням, яке втомилося від війни. Часто офіцери самі хапаються за інструменти і починають ремонтувати будинки. Вони тут іноді і поліція, і МНС, і швидка допомога.
Також саме вони з міркувань безпеки доставляють гуманітарний вантаж для жителів прифронтових селищ. На Донбас з усієї країни надсилають одяг, речі першої необхідності для найбільш беззахисних перед війною – пенсіонерів та дітей. Дитячий одяг у нас дуже багато, малозабезпечених і сімей, які не спроможні самі купити. Це все зараз дорого. З вікон цієї школи біля Світлодарська дітям часто доводиться бачити вибухи. Навчити їх вберегти життя – це теж завдання сіміків. Зараз в цьому районі, де ви проживаєте, ні в якому разі не можна ходити де по посадках, да? Бо можуть бути заміновані. Налагодити діалог з населенням і покращити ставлення до української армії – це головні цілі підрозділу цивільно-військового співробітництва. Адже на початку війни в прифронтових районах не дуже раділи українській армії. І зараз не усі кажуть дякую, говорить Максим Косенко. На мій погляд, більше всього змінюється ставлення – це люди похилого віку і діти. Люди середнього віку, мабуть, вже мають свою сталу життєву позицію, там тенденція змін низька. Рано чи пізно ці настрої на Донбасі зміняться, впевнений 40-річний майор Збройних сил. А свою цивільну місію військові вважатимуть виконаною лише тоді, коли нормальне мирне життя буде відновлене аж до російського кордону. Протипожежна безпека у Німеччині. Ще на етапі планування будівництва у Німеччині залучають протипожежних спеціалістів. Вони дбають про використання найбільш стійких до вогню будматеріалів, розташування будівлі, яке зменшує ризик виникнення та поширення вогню, врахування всіх аварійних виходів та під'їздів для пожежників. В плані також враховують блокування переходу пожежі з однієї частини будівлі в інші за рахунок захисних дверей чи скляних перекриттів, які відрізають шлях вогню. Оснащення будівлі сигналізаціями, системами розпізнавання диму, автоматичного гасіння пожежі. Після здачі будівлі в експлуатацію фірми часто працевлаштовують спеціалістів, відповідальних за протипожежну безпеку. Ці працівники дбають про тренінги з протипожежної безпеки для інших співробітників, про дотримання запобіжних заходів та оновлення протипожежних систем. Але стежити за дотриманням протипожежних правил у ФРН має кожен. Протипожежна сигналізація мусить бути в кожному приватному помешканні, не кажучи вже про громадські заклади. А за блокування під'їзду пожежної машини загрожує штраф – 65 євро. При цьому автомобіль обов'язково евакуюють, що обійдеться в додаткові кількасот євро.